основна маса транзитних автомобілів, ну це десь в районі 90-90% це автомобілі старше 2010 року. Вони просто фізично не можуть скористатися нормами цього закону. Відповідно, ну скажімо, я би хотів би, щоб це був перший крок для того, щоб, скажімо, по крайній мірі, люди, які мають певні збереження, могли собі пригнати автомобілі за кордоном, або ті автомобілі транзитні, які є новіші після 2010 року, щоб дійсно їх переоформили на українські номера. Тому що, направду, ми дуже багато втрачаємо від того. Чому? Тому що страхівка платиться за кордоном, значить, техогляд проводиться за кордоном. Фактично в нас з податків сплачується тільки те, що заправляється бензин і від заправлення бензину. Я маю сподівання, що після того, як пройде певний період часу практичної реалізації цього закону, можливо, можна буде говорити про питання, щоб зм'якшити оці екологічні норми для того, щоб і ці транзитні автомобілі можна було оформити, сплативши за них якусь логічну суму податків, так сформулюємо.